Продовжуємо обговорювати перший політичний тиждень нового сезону. Тепер з Юрієм Бойком, співголовою партії «Опозиційна платформа «За життя». Юрій Анатолійович, я вас вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну що, як вам враження від нової Верховної Ради, від перших ухвалених рішень? Ну, поки вдаються прості рішення, які не потребують особого осмислення, які підтримуються людьми. І це от некий такий піаровський ход, продовження шоу, от воно продовжується. Но вот дальше что происходит? Вот следующие две пленарных недели. И вот я специально захватил в студию перечень неотложных законов, по мнению президента, которые должен рассмотреться. Их 67. Но когда мы начали их анализировать, мы поняли, что это вообще какое-то издевательство. Потому что, ну, например, как можно считать неотложным закон, который называется «Внесення змін до деяких законодавчих актів України» щодо вдосконалення охорони прав на компонування напівпровідникових виробів. Или второй. Внесення змін до законодавчих актів України щодо вдосконалення правової охорони географічних назв. При тому, що сьогодні в країні ключові питання не вирішені, люди требують прекратити тарифний геноцид, люди требують миру, люди требують соціальної підтримки, контролю за цінами. Вот вносятся такие законы, которые мы считаем, и там таких очень много, это только два привел. На самом деле я считаю, что просто идет отработка экспертами грантовых организаций своих грантов, и вот они вносят то, что считают нужным, но это абсолютно неинтересно людям. И скоро будет ясно, что парламент работать начинает не над тем, что нужно для граждан Украины. Зараз правляча коаліція вирішила дуже швидко, незважаючи на критику опонентів, просувати зміни до Конституції. Як ви вважаєте, навіщо роблять це саме зараз? Навіщо у такий пришвидшений спосіб? Ну, поки є монолітне більшість, поки їх там як-то цементували, поки нічого не зрозуміли, що їх використовують просто як кнопкодавів, от намагаються провести якісь речі, які укріпляють власть президента. Но на самом деле это очень пагубный путь, потому что вот такая демонстративная централизация или узурпация власти, оно, как правило, приходит к быстрому разочарованию людей в том, кого они выбрали. И дальше начинается процесс уже охлаждения и снижения доверия, а это очень опасно. Запрацював у нас новий уряд. Одна з перших таких гучних обіцянок – це зняття мораторію на торгівлю землею. Як ви вважаєте, чи вдасться владі це зробити і яким буде ставлення до цього населення України? От навіть анонсування зняття мораторію на продажу землі і якогось прийняття закону о ринку землі привело к реальній паніці в селі. Тому що ті фермери, з якими я розмовляв, они мне рассказали, что уже начинают вырезать коров. Заморозили инвестиции в развитие инфраструктурных объектов, которые собирались развивать. Потому что все не понимают, никто не понимает, как будет работать этот рынок. Президент страны анонсировал, я считаю, нереальные сроки для создания этого закона. В его разработке участвует только Всемирный банк. Отсекли всех отечественных инвесторов, фермеров. И то есть создается такая кулуарная какая-то разработка, которая может быть очень опасна, потому что архичувствительная тема, люди не понимают, что такое рынок, люди должны участвовать в этом. Нельзя такие законы принимать без обсуждения в обществе, без референдума, и, естественно, это нереальные сроки. Поэтому даже само анонсирование уже привело к панике. И там очень много вопросов возникло сейчас в связи с этим. Відкриття ринку землі – це взагалі одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Вже наступного тижня до нас приїде місія МВФ. Уряд планує з нею затвердити нові пункти співпраці, нову програму цієї співпраці. Як ви вважаєте, наскільки вона може бути вигідною для України цього разу? І що ще ми можемо запропонувати, крім ринку землі? Вона повинна бути вигідна. В першу чергу, кредит треба брати, коли він вигоден тобі, а не тим, хто його дає. І це правило було нарушено предыдущей властью. Я надіюсь, сьогоднішня власть, вона цього збіжить. Тому що ті умови, які давались, і які, в принципі, привели к енергетичній бідності всю країну, вот это следствие псевдодоговоренности с МВФ, которые привели к бедности людей. Поэтому надо избегать этого, надо в первую очередь ставить национальные интересы во главу угла, а потом уже кредиты брать, которые, причем целевым назначением, на повышение эффективности существующей системы жизни.
Середина вересня, взагалі, це час презентації урядом у Верховній Раді нового проєкту бюджету. Як ви вважаєте, чи впорається цей уряд вчасно? Все ж таки, нещодавно вони приступили до роботи. І наскільки соціальним він може бути? Я вже анонсовано, що бюджет буде представлений 20 сентября. Я сподіваюся, що він буде соціально орієнтований. Во всякому випадку, ми будемо за це виступати. Ми розуміємо, як це потрібно зробити. І наші колеги в бюджетному комітеті будуть відставити саме цю позицію. А не то, как было раньше, когда строили полицейское государство с бедным населением. И выплачивали силовикам, выплачивали чиновникам, администрациям. А люди, которые действительно требуют поддержки страны, они оставались без нее. Поэтому мы за такой подход. Мы за справедливый социальный бюджет. Ну, чекати вже недовго. Подивимось, які цифри нам підготують. Юрій Анатолійович, я дякую вам за ці відповіді. Гостем програми був Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна платформа «За життя».